На зв'язку журналіст Роман Цамбалюк. Романе, я вас вітаю і дякую, що ви долучаєтесь до нашого ефіру. Зірвався, на жаль, Роман Цимбалюк. Зараз ми перенаберемо. Поговоримо з Романом Цимбалюком про ситуацію, яка складається в Росії і з тими заявами, які лунають в країні-агресорці. Бо Роман Цимбалюк дуже довгий час працював в Російській Федерації як власний кореспондент інформаційної агенції «Уніан». Він точно може діагностувати і розказати, з чим пов'язані ті чи інші заяви російських посадовців, тих посадовців, які виступають проти України, які закликають знищувати українську державу, які погрожують нам новими ударами ядерної зброї, як це сьогодні зробив Дмитро Медведєв, це заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. Він сказав про те, що в принципі всю зброю, яка була в нас, ми вже використали і випробували в Україні. Лишилася лише одна зброя, якої ми ще не використали в Україні. Послухаємо, що сказав Дмитро Медведєв. Серія нещодавних інтенсивних і результативних ударів по військових об'єктах противника в Україні, які були завдані Збройними силами Російської Федерації, підтверджують успішну та ефективну роботу нашого оборонно-промислового комплексу протягом 2023 року. До того ж, використовувалися, як відомо, різні носії із різним наповненням. Хіба що окрім ядерного, поки що. Ось таку заяву зробив Медведєв, і у нас на зв'язку вже є Роман Цимбалюк. Романе, я вас вітаю, дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Вітаю, Сергію. Тим глядачам, які не підписані на ютуб-канал Романа Цимбалюка, зробіть це негайно і підпишіться. Романе, ми почали з Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, як ви кажете. І ну, от він говорить про те, що всю зброю, яка у них була, вони вже використали на Україні чи в Україні. І тільки єдина зброя лишилась – це ядерна, але він не сказав, чому, отак розповідаючи про військово-промисловий комплекс Росії, як він широко це робить, він не пояснив, а як же так, що у них так багато зброї, а балістичні ракети вони змушені брати в Кім Чен Іна, в цій маленькій державі ізгої світовому Північній Кореї. Ну, насправді, я не думаю, що ми маємо тут якось іронічно до цього ставитися. Зрозуміло, що Росія воює з нами в повну силу, вона використовує всі засоби, які в них є, і дійсно вони використали всі засоби ураження, які можливі. І дійсно вони хочуть тут знищити всіх. Питання, мабуть, ми ставити маємо по-іншому. Як би там не було, у товариша Кіма, який нам зовсім не товариш, у нього немає проблем передати росіянам ракети на 300 кілометрів, а у наших союзників проблеми такі є. І таке враження, що таку зброю ми ще не отримали. І, мабуть, всі ці слова і Медведєва, і, відповідно, міжнародний розклад треба якраз використовувати для того, щоб та позиція, яку зафіксував президент Естонії, що не мають бути накладені жодні обмеження в частині номенклатури і в частині ураження цілей на російській території. Бо росіяни себе насправді не так вже погано і почувають в цьому контексті. Тому що зброя у них є, вони працюють і треба на все це відповідати. Тому я тут... Зрозуміло, що воно трошечки дивно звучить, що так звана друга армія світу бере в борг ракети в КНДР, але ж нам від цього не легше. До речі, от офіс генпрокурора України заявило про те, що отримали попередні докази, що Росія вдарила по Україні ракетами КНДР, бо перед цим була інформація спецслужб американських і британських про те, що саме балістичні ракети, які були вироблені в Північній Кореї,
були застосовані проти української держави. Використання цих ракет з боку Кім Чен Іна, чи означає це, що Кім Чен Ін і Північна Корея стають співагресорами, співучасниками війни Росії проти України? Мабуть, можна тут по-різному там слова формулювати докупи. Це нічого не змінює. От давайте знову таки без емоцій. Нам же не потрібні занепокоєння чергові. Нам потрібні дії і контрдії нашої влади, нашого оборонно-промислового комплексу і союзників. І мені здається, з цього треба виходити. Немає, ну просто немає сенсу оборюватися Північною Кореєю. Ну так, є така держава, дуже дивна держава. Ніхто там жити не хоче. А люди, які там живуть, чогось, коли бачать свого вождя, починають аплодувати і плакати. Тому, ну так, це розумієте, тут мені здається, ці факти, які оприлюднила і американська розвідка, треба використовувати для того, щоб якось цю ситуацію перевести на наш бік. Ну, я не знаю, тут зараз і президент, у нього тут міжнародна турне, і багато людей зайнято перемовинами з нашими міжнародними союзниками. Їм треба сказати, ну, невже Кім, у нього більше політичної волі, ніж у всього НАТО разом взятого. Ну, мабуть, тут є якісь аргументи, які можна трансформувати і в літаки, і в зброю. От я думаю, на цьому треба акцентувати, а не на тому, що які вони огидні і Кіми, і ця Північна Корея. Ну от ми ж дивимося на них. Ну, в принципі, це майбутнє Російської Федерації. Вони вже майже себе так поводять. Але це нічого не змінює в частині того, що вони хочуть нас зробити разом. Тому менше емоцій, більше практичних кроків. Ви вже згадали про балтійське турне, велике балтійське турне Володимира Зеленського. Він вже встиг побувати в Литві, Латвії, Естонії. Сьогодні в Естонії було заявлено про те, що Талін надасть Україні допомогу до 2027 року на суму 1,2 мільярда євро. Про це заявив президент Естонії Алар Каріс. І сьогодні ж про те, що потрібно тиснути на лідерів Євросоюзу, заявив Зеленський на зустрічі з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас. І тиснути саме на тих, хто обіцяв Україні 1 мільйон артилерійських снарядів. Зеленський зазначив, що українська армія досі не отримала повний пакет обіцяної допомоги, що сьогодні Естонія може політично просувати цю ініціативу. Послухаємо, що сказав Зеленський. Серйозні лідери, якщо їх слово чогось варто, а я впевнений в цьому, то треба виконувати рішення, які вони самі приймали. І дуже хотілося б, щоб ми отримали, бачили контракти. Тому що іноді, так, снаряд, ми до цього звикли, ми в цій війні, і знаємо, що терміни іноді підводять наших військових, саме терміни. Але якщо у нас будуть перед очима контракти, це вже дає надію, що нехай з термінуванням, з затримкою, але відтермінуванням і з затримкою, але тим не менш це прийде на поле бою. Роман, а чому країни Балтії швидше розуміють, ну, хоча відповідь я розумію, швидше розуміють загрози від Росії, бо свого часу Радянський Союз заходив в країни Балтії наприкінці 30-х, і ми знаємо цю всю історію. Але інші країни, які входять в Північно-Атлантичний альянс, не поспішають, як ви говорите, з рішенням щодо далекобійних ракет, які могли б вирішити питання військових об'єктів, аеродромів, військової логістики на території Російської Федерації. Вони ще сподіваються, що Росія десь зупиниться там на кордоні з Польщею, апробувавши там свою зброю в тих же країнах Балтії чи в Молдові вже після України. Ну, бачите, це такий складний, великий геополітичний пасьянс, і великі гравці, вони тут в свій інтерес намагаються викрутити, саме з точки зору геополітики. Як би там не було, ну, як на мене, наразі державам НАТО нічого не загрожує, в тому числі странам Балтії. Ну, це факт. Росіяни, можливо,
хотіли б захопити ці держави, повернути їх в свою зону впливу, але в них банально немає можливості. І коли от ви назвали цю кількість грошей, які запланував уряд Естонії витратити на підтримку України, от щоб ми розуміли, населення Естонії менше, ніж населення Києва. І оці більше 1 мільярда євро, ну це серйозна річ, це серйозна допомога. Тому що Естонія, ну дійсно, вона невелика держава, а вкладаються вони дуже і дуже круто. Значить, що стосується боєприпасів, тут така цікава річ. Ну, по-перше, є ж заява комісара ЄС з питань внутрішнього ринку та послуг. Є такий чиновник європейський Т'єрі Бретон. То він каже, в принципі, що до березня, а вони обіцяли 1 мільйон боєприпасів 155-го калібра поставити до березня, що вони ну, майже можуть впоратися з цією задачею. І знову ж таки, це все йде саме в плоскість ухвалення рішень. Проблема не, як на мене, не в зброї. Давайте ще раз просто проговоримо. В НАТО є все. Там ми чогось от всі так от зосередились на 155-му калібрі, який дійсно став, можливо, певною мірою дефіцитним. Але там інші є засоби ураження. Їх достатньо. І про це треба говорити. Значить, мені здається, от наразі ми просто на такому етапі невизначеності. Європа думає, що буде в Штатах, і вони дивляться, коли там ухвалять відповідні рішення. Тобто, надія якраз на те, що все буде так, як нам потрібно, вона абсолютно жива, і все насправді до цього йде. Тільки питання в тому, що там народ просто веде політичні дебати, а у нас тут війна з тим, що десятки громадян України щодня вмирають на цій війні. І військові, і не тільки військові. Тому начебто, знову ж таки, якщо ми міряємо військовими потенціалами, у нас не найгірші союзники в світі на цій планеті. Навпаки, найбільш потужний блок. Але от така ситуація. Бачите, там американці гроші ухвалюють нам, здається, з жовтня місяця. І всі кажуть, да-да, це дуже важливо, і так далі, і так далі. Але ж на цьому фоні що відбувається? В жовтні місяці товариш Кім ще так себе не поводив. Він так сильно не погрожував війною тим самим Сполученим Штатам, Південній Кореї. А Штати є гарантом безпеки і мають своє військо в Південній Кореї. Тобто, чим більше от, західний світ зволікає з ухваленням рішення, насправді, яке військовими давно пораховано. І це військово-технічне рішення. Воно є. І не треба казати, що то справа тільки в ракетах. Можна, я не знаю, пілотів F-16 відправити в відпустку, вони залюбки підуть. Ми їм навіть громадянство надамо. Я думаю, що Зеленський залюбки підпише відповідні укази. Тобто є варіанти. І треба от з цим от працювати, пояснювати. Я думаю, насправді оцей візит в держави Балтії, він дуже корисний якраз в тому, що і Естонія, і Латвія, і Литва, вони все ж таки, вони сидять за цим столом НАТО. Вони, так, можливо, не самі впливові за військовим потенціалом держави, але у них є змога донести нашу позицію. І це треба цінувати. І іншими словами, треба працювати, не скіглити і не опускати руки. Бо хто не опускає руки, тому відрубають голову. Це стосується всіх громадян України. Романе, ця нерішучість, про яку ви говорите, світу, Сполучених Штатів Америки і членів Північно-Атлантичного альянсу, як вона, те, що на Кім Чен Іна вона впливає, і бачимо, як вона впливає, це абсолютно очевидно, як вона впливає на Путіна? Тобто, чи означає, що Путін, не отримуючи по зубах серйозно від Північно-Атлантичного альянсу зброї, яка може бути в Україні, що він вважає, що і далі він може трощити Україну, що він далі може вбивати українців і йти далі до західного кордону, а вже звідти там виходити на якісь позиції щодо перемовин з НАТО,
і погрожувати їм уже з західного кордону України і вже до якоїсь точки переговорної доходити? Ну, Сергій, ви вже вдруге говорите про те, що ось вони дійдуть до західного кордону, вийдуть на кордон з НАТО. Вони не вийдуть. Вони не вийдуть, тому що тут живуть українці, це українська держава, ми озброєні. У нас же питання в чому стоїть? Питання стоїть в тому, що у нас недостатньо зброї, щоб їх викинути з території України. Утримувати ці рубежі, якщо ми ще трошечки самі почнемо там, якось трошечки планувати, менеджерити ситуацію, використовувати ті ресурси, які у нас є, робити там укріплення правильні. Ми будемо тримати ці рубежі, нікуди вони не пролізуть. Тут вже просто питання, до чого ця війна йде. Тому, знаєте, я не думаю, що хтось, між іншим, в Росії, я не відчуваю таких настроїв, що у них є змога дійти там кудись. Нема у них змоги. Немає у них ні сил, і насправді і бажання нема. Ось. А з приводу Володимира Путіна, він об'єктивно грає в солдатиків. Йому все одно, скільки помре людей. Він не рахує ні росіян, ні українців. І, знаєте, мій колега, з яким ми працювали багато років в Москві, він німецький журналіст, він сьогодні вночі мені позвонив, він зараз в Харкові знаходиться, і каже, що оце мені сьогодні поталанило. Бахнуло в готелі, який біля мого, в 700 метрах. Ось. І на емоціях він каже, що те, що німцю і українцю добре, то на русскому смерть. Що мається на увазі? Що до того моменту, поки не буде оцеї гарантії, що буде прилітати в Бєлгород, в Ростов і в інші міста, вони будуть бити по Харкову багато років і будуть сміятися з нас. Розумієте? І треба доносити і до військово-промислового комплексу України, що має бути відповідь, бо по-іншому вони не зрозуміють. Їм нічого не загрожує. Ну, вбили вони своїми ПВО в кінці року 20 з хвостиком людей. Дітей повбивали свої в Бєлгороді. Наших вони вбивають більше, і дітей, і дорослих. І це нічого не змінює. Вони мають боятися, їм має бути боляче. Це єдиний шлях для вирішення цієї проблеми. Тому я виходжу з того, що Україна, вона нікуди не дінеться. Питання в кордонах і в ціні того, як їх зупинити. Оцю ціну треба для нас мінімізувати, для їх навпаки. Дякую, Романе, вам за вашу роботу і за ваше включення в ефір телеканалу «Еспресо».